П'ятниця 13. 13 число місяця, яке припадає на п'ятницю, у багатьох культурах вважається нещасливим днем і у багатьох людей викликає страх. Наукова назва фобії цього забобону – параскаве декатріафобія. У США, за даними статистики, більш як 21 мільйон людей потерпають від саме цього виду фобії. У цей день люди відмовляються виходити на роботу, подорожувати літаками і навіть виходити на вулицю. Втрати від нездійснених продажів товарів та послуг у цей день тільки у США сягають 800-900 мільйонів доларів. У Великій Британії кількість дорожньо-транспортних пригод та аварій саме у п'ятницю 13-го зростає на 52%. Панічним настроєм цього дня сприяють різноманітні повір'я та легенди та Біблія. Кінець світу починається в 13-й главі Откровення Іоанна Богослова, а Ісус був 13-тим серед своїх учнів і помер у п'ятницю. У казках часто є 13-та неназвана фея або 13-ті двері, котрі не можна відкривати у будь-якому випадку. Ще однією популярною версією вважається п'ятниця 13 жовтня 1307 року, коли за наказом французького короля Філіпа IV Красивого були заарештовані та піддані тортурам тисячі лицарів-тамплієрів. Ця версія відома здебільшого завдяки міфологізації та відображенню у літературі і популярних фільмах, таких як «Код да Вінчі». Наукових чи історичних підтверджень походження цього забобону саме від цієї дати не знайдено. П'ятниця 13-го, як і інші забобони, має коріння у культурі народів, серед яких вона поширена і, як правило, поєднує раціональні дані з фобіями та міфічними уявленнями. Раціональне пояснення таких статистичних даних вказує на те, що причиною сплеску нещасних випадків частіше є якраз нервовість та негативна налаштованість людей напередодні Чорної п'ятниці. Така фобія часто спостерігається, зокрема, серед людей, які вважають себе нещасливими. Таким чином, поєднання власної невпевненості та забобонів стосовно п'ятниці 13-го призводять до нервового напруження, стресу, а від цього і до значної кількості статистичних нещасних випадків. Трохи фактів. Хмарочоси в Америці не мають 13-го поверху. Відсутні номери в готелях, морські та авіарейси з такими номерами. У літаках авіакомпаній Німеччини, Австрії і країн Скандинавії немає ні ряду, ні крісла з номером 13. В Англії їх немає навіть у кінотеатрах. На 13-те число намагаються не планувати важливих справ і далеких поїздок. В Італії все навпаки, цифру 13 там поважають, а от остерігаються теж п'ятниці, але в поєднанні із числом 17. Для деяких видатних спортсменів чортова дюжина є щасливою. Гаррі Каспаров – 13-й в історії шахів чемпіон світу і народився 13 квітня. Свою шахову корону він здобув, перемігши Анатолія Карпова з рахунком 13-11. Український боксер Володимир Кличко вважає 13 своїм улюбленим числом. Хоча п'ятниця 13-го в Україні не має культурного підґрунтя, поширення цього забобону через літературу та кіно інших країн також призводить до настороженого ставлення до нього і серед деяких українців. П'ятниця 13-те. З дитинства ці два слова навіюють жах. Проте для когось це просто дата, а комусь, до речі, в цей день неабияк щастить. Ми вирішили запитати в мукачівців, що для них п'ятниця 13-те. Так, і чи взагалі наші містяни забобонні? Навпаки, для мене це в моєму житті, моя дочка 13-го родилась, тому для мене це щасливий день в моєму житті. Хоча я не вірю в забобони, але для когось... Може, вірить, але я не вірю. Ні, я не забобонна. Для мене це звичайний день. Ніколи не вірила і не вірю. Для мене 13 число завжди хороше. Я вірю в Бога, і тому для мене п'ятниця – найкращий день, як і всі. Вірю в радості життя і у вічність. П'ятницю 13 я обично сижу вдома і нічого таке не стається. Ще один раз був у мене такий випадок, що в п'ятницю 13 у мене виключило світло і не було 3 години його. Це страшно, правда? Так. А у моєї подружки, у неї день народження в п'ятницю 13, у неї коло празднують, у неї всякої таке там все случало. Торти падали, все падало, билося. Психологи переконані, що більшість людей боїться проклятої п'ятниці через зв'язок з невдалим досвідом у минулому і намаганням убезпечити себе, відкинувши зайві ризики.
Пам'ятаючи про свої провали, людина сама себе програмує на невдалий результат будь-якої події в цей день, заздалегідь позбавляючи себе можливості знайти кращий вихід в обставинах, що склалися. Іншими словами, людина завчасно у п'ятницю 13-го знайшла винного за свої які-небудь невдачі, які насправді можуть трапитися і у цілком звичайний день. Тому підсвідомо ми притягуємо як везіння, так і неприємності. Тому слід переконати себе, що п'ятниця 13-те – найщасливіший день. І так воно і буде. Щодо кінематографа, то чи не найпопулярнішим фільмом на цю тематику є «П'ятниця 13-го». Стандартний сюжет про заблукавших підлітків в лісі біля озера, яких за сценарієм стає дедалі менше. Звичайно, що виживає лише один герой. Суть фільму в тому, що у п'ятницю 13-го був день народження хлопчика, який втопився у водоймі за декілька років перед тим. І саме на річницю цього дня не пощастило потрапити до озера підліткам. Наголос сценаристи зробили саме на п'ятниці 13-го, а тому чимало людей почали вірити, що ця дата є нещасливою і в якійсь мірі небезпечною. Телебачення активно розкручує тему п'ятниці 13-го. Саме в цей день по різноманітних каналах можна побачити так звані жахливчики. Різноманітні зомбі просто окуповують телеекрани. Але ж зомбі не існує. Скажіть Саші Балош, я її любила.